Шановні колеги, у цьому відео ми поговоримо про основні епідеміологічні показники, визначимо роль епідеміологічних даних у розумінні здоров'я підлітків, розглянемо, як отримати дані на національному та міжнародному рівні. Епідеміологія це наука, яка вивчає частоту розповсюдження у часі та просторі захворювань, розладів здоров'я чи поведінки. Вона розглядає їх вплив на здоров'я визначених популяцій людей. А також досліджує детермінанти за здоров'я та можливі методи профілактики. Оцінити стан здоров'я населення допомагають демографічні показники, наприклад, народжуваність або смертність, рівень захворюваності, інвалідності, фізичного розвитку, спосіб життя та інше. Почнемо з демографії і подивимось на світові дані про чиселенність популяції підлітків. За даними Організації Об'єднаних Націй, сьогодні у світі мешкає 1,8 мільярдів осіб. Віком від 10 до 24 років. Близько 89% з них живе у найменш розвинених країнах. Найбільша кількість молодих людей мешкає в Індії, Китаї та Індонезії. Математичне модулювання довело, що відсоток молодих людей в світі зменшуватимуться. За прогнозами ООН, в 2050 році молоді люди складатимуть більше 30% населення лише в країнах Африканського континенту. Наразі населення Землі становить 7,5%. Та 7 мільярдів людей. Середній вік населення планети 30 років. При цьому більша частина населення 62% має вік від 15 до 59 років, близько четверті населення до 15 років. Але віковий склад відрізняється у різних країнах світу. Найбільша частка молодих людей мешкає в країнах, що розвиваються. Є країни, де частка жителів молодше 18 років становить половину населення. Натомість. У розвинутих країнах частка людей віці від 10 до 24 років зазвичай становить менше 20%. Як зміниться населення Землі? За даними ООН, очікується, що до 2050 року половина приросту населення світу буде зосереджена в дев'яти країнах. Кількість людей віці 60 років і старше збільшиться більше ніж тричі до 2100 року. Є тенденція неухильного зниження частки молоді в загальної численності населення світу. Через зниження народжуваності і зростання тривалості життя, частка людей похилого віку зростає. Це явище відоме як старіння населення відбувається в усьому світі. В Україні численність постійного населення на 1 січня 2019 року становила майже 42 мільйона осіб, а роком раніше 42 мільйони 216 тисяч. Починаючи з 1993 року населення країни зменшилось майже на 8 мільйонів. Кількість померлих суттєво більша за кількість новонароджених. На 100 померлих 57 живонароджених. Середній вік населення України на початок 2018 року становив 41 рік. Середній вік жінок на 5 років більший за чоловіків. Майже на півмільйона зменшилась кількість жінок фертильного віку у 2018 році порівняно з 2014 роком. Кількість народжених у 2017 року порівняно з 2013 роком зменшилась на 110 тисяч осіб. За прогнозом відділення населення ООН і бюро цензів США населення України скоротиться на більш ніж 19% у 2050 році. А у 2100 році становитиме лише 28 мільйонів. 53,7% населення України складають жінки, а 46,3% – чоловіки. В Україні проживає близько 2 мільйонів хлопчиків та більше 1 мільйона 900 тисяч дівчаток у віці 10 19 років. Розглянемо смертність. Смертність визначається як число померлих від якоїсь хвороби і помножене на 100 тисяч, 10 тисяч або 100 тисяч і поділене на кількість населення. Коефіцієнт смертності це відношення кількості смертей у році до середньої загальної численності населення за рік, на 100 тисяч населення. За даними нової доповіді ВООЗ і партнерів, від причин, які в значній мірі можна попередити, щодня вмирає більше трьох тисяч підлітків. Тобто. 1,2 мільйона підлітків на рік. Коефіцієнт смертності зростає з віком на 0,9 для 10-14 років і 1,3 для 15-19 років. У 2015 року понад дві третини випадків смерті відбулися в країнах з низьким і середнім рівнем доходу в Африці і Південно-Східної Азії. Основними причинами смерті підлітків є по-перше. Травми в результаті дорожньо-транспортних пригод. По-друге, інфекції нижніх дихальних шляхів. По-третє, самогубство. Більшість випадків можна було б запобігати при наявності належних служб охорони здоров'я, освіти та соціальної підтримки. Але в багатьох випадках підлітки, які страждають від психічних розладів, вживання наркотиків і інших речовин непоганого харчування, не можуть отримати критично важливих послуг з профілактики та лікування або через відсутність таких послуг. Або через необізнаність про їх існування. Також існують значні відмінності в причинах смерті і в різних групах підлітків в розбивці за віком і статтю. У 2015 році дорожньо-транспортний травматизм був провідною причиною смерті підлітків юнуків у віці 10-19 років і призвів до більше 88 тисяч випадків смерті підлітків. Більшість молодих людей, що загибли в результаті дорожньо-транспортних пригод, були учасниками дорожнього руху, пішоходами. Велосипедистами та мотоциклістами. Разом з тим відзначаються великі відмінності між різними регіонами. У країнах з низьким і середнім рівнем доходу в Африці інфекційні хвороби, такі як ВІЛСНІТ, інфекції нижніх дихальних шляхів, менінгіти, і деарейне захворювання, викликають більше випадків смерті серед підлітків, ніж дорожньо-транспортні пригоди. Стосовно дівчат, спостерігається інша картина. Провідною причиною смерті дівчат-підлітків у віці 10-14 років є інфекції нижніх дихальних шляхів та ускладнення вагітності. Межособисне насильство в 2015 році забрало життя більше 42 тисяч юнаків віком 10-19 років. Несення шкоду своєму здоров'ю в основному поширене серед підлітків старшого віку. Це провідна причина смерті підлітків в Європі. На підлітків припадає 6% глобального тягаря хвороб і травм. За даними Університету Вашингтона, рівні смертності вікових груп 10-19 років протягом останніх 25 років мають незначну тенденцію до зменшення. Більш виражено серед дівчаток. Поговоримо про середню очікувану тривалість життя при народженні. Цей статистичний показник показує кількість років, які в середньому належать прожити даному поколінню народжених. За умови, що протягом всього життя цього покоління рівень смертності залишиться постійним з переходом від однієї вікової групи до іншої. Показник середньої тривалості життя не залежить від статтєвого вікового складу населення, від рівня народжуваності, міграції населення. Він залежить тільки від рівня смертності за віковими групами. У 21 столітті люди живуть довше, але жителі найбідніших країн все ще можуть на 7 років менше, ніж у середньому в світі. Очікувано тривалість життя при народженні для світу, зросла 64 років у 1990 році до 73 років у 2019 році. Хоча було досягнено значного прогресу у підтримці довголіття між країнами, зберігається досить великий розрив. У 2019 році тривалість життя при народженні у найменш розвинених країнах відстає на 7,4 роки від середнього показника в світі. В основному через стабільну високу дитячу та материнську смертність. А також насильство, конфлікти та постійний вплив епідемії ВІЛ. Середня очікувана тривалість життя в світі для дитини, яка народилась в 2015 році 71 рік для жінки і 69 років для чоловіка. Висока смертність у молодих вікових групах значно знижує тривалість життя при народженні. Тривалість життя при народженні це кількість років, яку прожив би новонароджений малюк, якби переважаючи закономірності смертності на момент його народження залишала бсь однаковими протягом усього життя. Тривалість життя перевищує 80 років, наприклад, у таких країнах, як країни Західної Європи та Скандинавського півострова та Канаді. Наша країна посідає 120-те місце серед країн-членів ООН. За даними ВОЗ. Середня тривалість життя для обидвих статей в Україні становить 71,3 року. Очікувана тривалість життя сильно залежить від рівня доходу. Кожна 14 та дитина, що народилася в країні з низьким рівнем доходу, не доживе до свого п'ятого дня народження. Для жінок народжених в 2012 році очікувана тривалість життя становить в Україні 77 років, в Європі 80. Для чоловіків, народжених у 2012 році очікувана тривалість життя в Україні 66 років, в Європі 72. Нині високим показником вважається 65-75 років, і більше. Середнім 50-65 років, низьким 40-50 років. Очікувана тривалість здорового життя при народженні це прогнозоване число років життя, протягом яких людина повністю здорова. Очікувана тривалість життя найвища в Канаді. Країнах скандинавського півострова, країнах Західної і Центральної Європи. Роки життя скориговані на інвалідність далі вимірюють роки здорового життя, втрачені через погане здоров'я, втрату працездатності, інвалідність або перечасну смерть. Далі оцінюють розрив між поточним та ідеальним станом здоров'я. Вони вказують на загальний вплив проблем на здоров'я підлітків та поведінки, пов'язаних зі здоров'ям, протягом усього життєвого циклу. На горі глобального антирейтингу причин смерті серед підлітків ДТП, самоушкодження, вілснід, інфекції дихальних шляхів та межособисне насильство. Якщо складати його задалі, на перший план виходять проблеми психічного здоров'я. У глобальному плані самогубства виходять на третє місце в числі причин смерті в підлітковому віці, а депресія є основною причиною захворюваності та інвалідності. Більшість розладів психічного здоров'я починається до 14 років, проте в основному вони проходять непоміченими і залишаються нелікованими, серйозно позначаючись на психічному здоров'ї протягом життя. Дорожні травми входять у топ-5 причин далі у віці від 5 до 24 років. У віці 5-10 років визначальним є втрачені роки життя інфекційного генезу, а ДТП виходять на перше місце у більш дорослому віці. Основними джерелами впливу на стан здоров'я підлітків є харчування, фізична активність, статова поведінка, вживання тютюну та алкоголю, психоактивних речовин, умови життя, які склалися в найближчому соціальному оточенні. Стан здоров'я дитячого населення, який характеризується показниками захворюваності дітей та поширеності серед них хвороб, є важливим показником громадського здоров'я. У препубертатному і пубертатному періодах наяві високі рівні захворюваності органів травлення, сечастативої системи, хвороб кістково-м'язової, ендокринної, нервової систем, системи кровообігу, розладів психіки і поведінки, травм та отруєнь. Найбільш інтенсивно у дітей віком 7-14 до 15-17 років зростають хвороби ендокринної системи, розлади харчування та поручення обміну речовин та хвороби кістково-м'язової системи. Показники здоров'я. Інвалідність та фізичний розвиток. Інвалідність це порушення здоров'я зі стійким розладом функцій організму, обумовлене захворюваннями, родженими дефектами, наслідками травм, що призводять до обмеження життєдіяльності. За даними ЮНІСЕФ, в у країнах Центральної та Східної Європи частка дітей інвалідів становить 2,5%. З них 1% – це діти з тяжкою інвалідністю. За розрахунками Європейської академії дитячої інвалідності в Україні більше 200 тисяч дітей інвалідів віком до 18 років, з них до 80 тисяч з тяжкою інвалідністю, а також близько 1 мільйона дітей буде вимагати постійного медико-педагогічного супроводу. Фізичний розвиток показник росту і формування організму, залежить не тільки від спадковості, але й від соціальних умов. Фізичний розвиток оцінюється шляхом антропометричних і фізіометричних вимірювань росту. Маси тіла, окружності грудної клітки, м'язової сили, відкладень жиру, рівня артеріального тиску, життєвої ємності легень тощо. На підставі отриманих даних встановлюють стандарти фізичного розвитку для кожної вікостокрової групи. Стандарти служать для індивідуальної оцінки фізичного розвитку, яка проводиться на медичних оглядах. Для оцінки здоров'я підлітків та розрахунку показників здоров'я необхідні дані. Давайте поговоримо про джерела даних. По-перше, до джерел даних відносяться національний та регіональний перепис населення, статистичні дані та обліково-звітні форми, зібрані національні стандартизовані ВОЗ для глобальної статистики, такі як ГАМ та СІД. Також джерелами даних про стан здоров'я є національні або міжнародні опитування, дані спостереження та дані реєстрів, наприклад, ракових захворювань, Міс, ВІЛ і ХЕЛС тощо. Використовуються індивідуальні або сукупні записи пацієнтів, обов'язкові декларації конкретних захворювань. По-друге, використовуються дані про поведінку щодо здоров'я, поведінка щодо здоров'я дітей у шкільному віці, проєкти європейського опитування шкіл щодо алкоголю та інших наркотиків, опитування поведінки та ризиків серед молоді, глобальне обстеження молоді щодо тютюнових виробів, загальнонаціональне місцеве обстеження здоров'я школярів. Джерелом даних може бути інформація про ресурси охорони здоров'я, ліжка, кадри, послуги тощо, записи про оплату, дані страхування, клінічні записи, біологічні дані. Також використовуються прогнозовані дані. В Україні за даними порталу інформації охорони здоров'я Європейського бюро ВОЗ у 1998 році лише 19% населення оцінювали своє здоров'я як добре. За результатами дослідження індексу здоров'я Україна. 2018 року оцінюють своє здоров'я як добре вже 43% опитаних. У вікової групі 18-29 років 80% вважають своє здоров'я добрим і дуже добрим. Дослідження здоров'я та поведінкові орієнтації учнівської молоді свідчать, що незалежно від статі й віку позитивно оцінили своє здоров'я 80% опитаних. Однак емоційна забарвленість самопочуття залежить від віку і статі. У чудовому самопочутті перебувають опитані в основному від 10 до 14 років, тоді як уже з 15 до 17 років частота позитивного сприйняття власного здоров'я прогресивно знижується, особливо серед дівчат молодшого віку. Найгірше своє здоров'я оцінюють студенти з ПТО та ЗФПО. Зокрема, 55% оцінили своє здоров'я як посереднє або погане. Від 2002 року спостерігаються позитивні тенденції, а саме скорочується частка підлітків, які оцінюють своє здоров'я як посереднє та погане, в дослідженні з прийняття підлітками якості життя. Що це таке і що має значення? За словами підлітків, якість життя це хороше самопочуття, задоволення собою і загальний позитивний настрій, позитивний імідж, хороші друзі і хороші сімейні стосунки. За даними ВОЗ, 2013 року більше 32% опитаних підлітків вважають проблемою психічне здоров'я. На другому місці здорова поведінка 30%, 27% вважають проблемою надлишковою вагу та ожиріння. За даними онлайн-опитування підлітків 14-19 років та молодих людей від 20 до 35 років на платформі ЮріПод Ukraine, у 2017 році найбільш актуальними темами для українських підлітків були статьви стосунки, депресія і психічне здоров'я, стосунки з викладачами, фізична активність, харчування і дієта, шкідливі звички. Насильство цікавило лише 2% опитаних ж когорта опитаних вважає, що актуальними для підлітків 14-17 років проблемами здоров'я є інтернет, залежність, жорстокість та насильство, недостатність можливостей для самореалізації та соціальна нерівність. На даному слайді відображена прогнозована популяція підлітків в Україні до 2100 року. І зараз ми поговоримо про прогнозовані дані і їх важливість для оцінки здоров'я. Для планування кадрових і матеріальних ресурсів необхідно розуміти, з яким населенням, з якими проблемами здоров'я та з якої кількості пацієнтів ми матиме справами в перспективі. Також необхідно розуміти їх вікову та статтєву структуру, які захворювання стануть пріоритетними, інфекційні чи неінфекційні. Для цього необхідне прогнозування. Кількість молодих людей віком 15-24 роки в Україні до 2100 року зменшиться вдвоє і становитиме біля 2 мільйонів осіб. За даними ООН, в 2100 році найбільш кількість населення планети становитиме особи віком 25-64 роки та більше 65 років. Популяція підлітків залишатиметься на рівні сьогодення. Фізична активність підлітків досить низька. Та має тенденцію до подальшого зменшення з віком у півтори рази серед хлопців та в 2,1 рази серед дівчат. Куріння та вживання алкоголю учнівською молоддю HBSC 2018 Україна. 23% представників учнівської молоді віком 10-17 років вживали алкоголь протягом останнього місяця. 20% мають досвід тютюнопаління. Щодня курять 5% учнівської молоді. Це понад 7% хлопців та близько 3% дівчат. Вживатимуть марихуану протягом життя в середньому 8% опитаних. Опитування в рамках дослідницького проєкту здоров'я та поведінкова орієнтація зічнівської молоді у 2018 року показало, що практично кожний десятих з тих, хто заявив, що має досвід статтєвих стосунків, визнав віком сексуального дебюту 12 років і молодше. 67% опитаних набули досвіду дорослого життя після досягнення 15 років. Які ж висновки? В світі сьогодні близько 1,2 мільярда людей є підлітками. Тобто кожна шоста людина має вік від 10 до 19 років. Більшість з них здорові. Але серед підлітків все ще спостерігається значна передчасна смерть, хвороби і травми. Хвороби можуть перешкоджати їх здатності рости і розвиватися в повній мірі. Вживання алкоголю або тютюну, відсутність фізичної активності, незахищений секс або схильність насильству можуть поставити під загрозу не тільки їх поточний стан здоров'я, але й їхнє здоров'я в зрілому віці, і навіть здоров'я їх майбутніх дітей.